Отже, друзі, одразу вітаємо в нашій студії Романа Цимбалюка, українського журналіста, автора ютуб-каналу, кореспондента Уніана в Росії з 17 по 22 рік. Пан Романе, ми вас вітаємо. Да, привіт. Єдине, я мушу... Виправити нас? Так, ну, сказати, так, що я з 2008 року живу в Москві до тепер. 22-го року. Да, фактично часу. А акредитація у мене досі дійсно МІД Російської Федерації. Можливо, на якомусь етапі треба буде її... Тобто ви, у нас війна з Росією, а вони вам акредитацію не... Романе, ну ми можемо на ти, так? Можемо, якщо ми в житті на ти. Так. Ми в житті на ти, так. Тобі, ну взагалі, ти в'їзний в Росію чи ні зараз? Це просто цікаво, дійсно. Мені теж цікаво, особливо навіть цікаво не в частині в'їзний. Мене цікаво, чи виїзний я з Росії. Після в'їзду. Тому насправді ніяких намірів відвідувати Мордор в мене немає. І після нашої перемоги, в тому числі, я достатньо там провів часу. Тому хай живуть як хочуть. А ми будемо жити нашим українським життям в міжнародно визнаних кордонах. А пане Романе, давайте з вами поговоримо насправді те, про що говорить останні, не знаю, місяць всі західні ЗМІ, про хворобу Владимира Путіна, про те, що у нього ще є... не помер. Двійники, і вже спостерігають, що це не він, це його двійник. Як ви взагалі ставитеся до такої, я не знаю, політики західної преси і спецслужб, які постійно говорять про стан здоров'я Путіна і про те, що це взагалі може бути не Владимир Путін? Я, чесно кажучи, в це все не вірю, тому що, по-перше, про його стан здоров'я говорять дуже-дуже багато і довго, але, скільки я там, більше 10 років пропрацював, всі його хоронили, а він ще ніяк не представиться, щоб відправитися, куди він там збирався, чи то в ад, чи то в рай, чи то просто здохнуть. Тому всі ці повідомлення я трактую таким чином, що... Англійська преса, вона натякає російській еліті, що рано чи пізно прийдеться вибудовувати життя і стосунки без Путіна, бо він все одно переїде з кремлівського кабінету в мавзолей. Ну, зазвичай так. І в цій ситуації треба подумати про те, що диктатор теж не вічний. Мені здається, вони от таким чином говорять, що давайте. Ну і саме головне ж для цього глибинного народу, так званого, теж натякають, що цар, можливо, вже не справжній. Хоча, як на мене, бункер глибокий. Він навіть інтерв'ю зараз дає виключно з бункера. Чи не бачите ви певні ознаки того, що вже, вибачте, срач за владу вже почався там внутрішній? З чим ви пов'язуєте це зустріч, приїзд в Москву пана Кадирова і зустріч Шойгу? Вони пішли на мирну, як то кажуть, вони ж сварилися, да, і той критикував Шойгу, чеченський лідер. Вони сфотографувалися, все, мір, дружба, жвачка. Про що це було? Ну, і якщо хтось і змінить Путіна на в кремлівському кріслі головному, то з великою вірогідністю це і буде Кадиров. Кадиров? Ну, звичайно. Серйозно вважати, що він... Ну, подивіться, у нього особливе положення в російській державі. Він як це, як намісник Путіна, він і по Україні, і по Чечні, і по іншим регіонам. Взагалі-то його посада в системі російської влади більш ніж така скромна, як кажуть в Росії. Він керівник одного з регіонів. Так. Таких регіонів дуже-дуже багато. Але тільки у Кадирова є можливість і повноваження коментувати і зовнішню політику, погрожувати Польщі, Німеччині, іншим державам. Чому це так? Ну, тому що у нього особливе положення в російській державі. Це пов'язано з тим, що Росія сплачує данину Чеченській Республіці. Це теж факт. І, мільярд рублів кожного дня, якщо я не помиляюсь. Ну, нормально. Тому, можливо, ну, вони там не бідують, ну, принаймні, Кадиров і його компанія. Там же це ж кланова система, там багатьох вони просто вбили, інші мовчать, ну, а у кадирівців все гаразд, бо ми розуміємо, що чеченці – це не тільки кадирівці, і так, там у них свої. Ну, і, зокрема, це ще і, наприклад, Ахмед
Закаєв. Я з ним вчора спілкувався в стрімі своєму, до речі, Залмаєв онлайн, друзі, в рамках YouTube-каналу, прямого каналу. Я з ним спілкувався майже годину вчора. І він також зазначив, що Кадирова використовують як Володимира Жириновського, як такого, да, провісника, який таких найжахливіших ідей, аби пробувати, да, воду, температуру суспільної думки на Заході та всередині Росії. Але він не вірить в те, що Кадиров самостійний гравець, що без Путіна він буде ніхто. І, а якщо він стане замість Путіна? Він це не вірить. І я так розумію, що чеченці взагалі в це не вірять. Молодий гірський орел. Дехто вважає, що не орел. То таке. Колись Путін теж був молодим і повним сил. Це зараз він дідуган, який тримається за стіл. Чому Кадировому не стати президентом Російської Федерації? Всі його вже бояться в Росії. Тобто порядок буде забезпечений. Всі чеченці будуть призначені на керівні посади. І будуть далі їздити. А те, що він представник титульної нації, ми маємо досвід Джозефа Сталіна, як його називають на Заході. Джозеф Сталін. Він теж не був представником, то це не завадить взагалі. Були ж приклади в історії. Тут насправді цікаво інше. Оця от фотографія, про яку ви сказали, Кадирова з Шойгу, він там про що написав? Що ми будемо прискорювати спецоперацію. Війну з Україною, як вони це кажуть. Так. Але ж навіть в цьому підписі він іде в контру з тим самим Шойгу. Бо той самий Шойгу минулого тижня казав, що ми не поспішаємо, у нас немає строків, ми не можемо перемогти, і треба ж якось це пояснити. Вони ж заборонили в російських терористичних ЗМІ вживати термін 100 днів війни. Так, це не можна говорити. Шойгу каже, що ми хочемо мінімізувати втрати мирного населення. Як це відбувається, ми тут всі знаємо, коли вони зносять міста просто під нулі, в першу чергу на Донбасі, в першу чергу російськомовні міста. Якось воно дисонує. Один каже, що ми не поспішаємо, а інший поспішає. Куди він поспішає? Я виходжу з того, що він поспішає зайняти місце Путіна. Пане Романе, а що робити з Патрушевим? Тому що багато хто говорить, що... Це секс-символ. Вам подобається? Агідний, правда? Просто агідний. Але пишуть вони... Справжній сірий кардинал російської політики. Я просто ніколи не дивилася на росіян під тим кутом, під яким кажете ви, тому що я дивлюся на них під іншим кутом, але щодо Патрушева. Падлюки вони, так. Без коментарів просто. Знаєте, як в фільмі «Баффі – переможниця вампірів», от як Баффі, а вони вампіри. З приводу Патрушева, наскільки реалістично, що він стане? Та я не думаю, розумієте, це людина з найближчого оточення Путіна, який, власне, тримається його постійно. Це що, це його команда вже багато-багато років. Тому, а чим він, я не знаю, хтось вважає, що його ж там московський комсомолець, це фашистський, називав чуть ли не секс-символом Російської Федерації. Московський комсомолець. Здається, одна з таких центральних. А Путін не образився на таке? А мені здається, вони в цю гру грають, що у них... можлива рекіровка. Насправді нічого подібного. По-перше, розумієте, Патрушев вище Путіна фізично. Він його вище. Це проблема. Звичайно. Звісно. Якщо хтось і може бути... Це як з Медведєвим. Він навіть нижчий за Путіна, йому довелося побути Путіна трохи може президентом. Бути людина нижче зросту. Вдавати його, так. Да. А саме головне, Патрушев, він же дідуган. Вони всі, ця команда... Геронтократія. Які перейшли або переходять в категорію «пішов 80-й десяток». Це така пісня Брежнівщина. Я правильно розумію, що Медведєв став президентом Росії тільки тому, що він менший за зростом Володимира Путіна? Я так розумію, що Путін обрав найслабшого. От той, хто... Російська влада, вона насправді не передбачає двійників. Про те, що пише, це неможливо. Тому що як тільки з'являється двійник, він зразу забирає всю владу. І коли Медведєв виконував обов'язки президента Російської Федерації ці 4 роки, поки вони не збільшили до 6, центр влади, він все одно пішов за Путіним.
Чому так сталося? Там у них були моменти, там, це, там, якісь там ліберальні речі, які транслював Медведєв, айфони, там, ще щось, він там в Штати їздив. Твіттер завів собі. Ну, багато чого він там зробив. Ну, тобто він такий, типу, а-ля ліберал, телеканал «Дощ», ну, все це, вибачте, це гівно, от, насправді. Оце, от, тому що це брехня і... Ну, це вони розіграли, справді, good cop, bad cop, поганого і гарного поліцаї. Ні, питання в тому, що Медведєв... Тоді. І їм вірили. Навіть американські академіки, я був на цих заходах з професорами Гарвардського, Колумбійського університету, він казав, ми маємо підтримувати це західне обличчя Росії, це Медведєв, він наша людина. Але насправді у нього нема обличчя, тому що він не справжній. Він за своїми внутрішніми якостями, я так розумію, що Путін подивився, ага, значить, було два критерії. Це зріст, щоб був менше, фізично менше. Щоб було з ним комфортно, так. Да. І другий момент, щоб він був м'який. Тобто, от навіть зараз, коли Медведєв став таким, знаєте... Він не дуже м'який, він зараз лякає весь світ. Але, да, але це цікаво, справа, що за ним нічого не стоїть. Це така компенсація, так? Да? Послухайте, зараз Медведєв там строчить ці свої... Та, що він знищить весь світ. В телеграмі, що він такий, ми там по Америці бахнемо, ще і так далі, і так далі. Просто хочеться задати одне питання. А ти хто? Ти хто взагалі в системі російської влади? У нього немає повноважень. Він не ухвалює рішення. З огляду на те, що він... Рада безпеки? Він заступник секретаря Ради національної безпеки. Да. Цю посаду ввели безпосередньо для нього, після того, як його сказали, все, ну, давай, до побачення з посади прем'єр-міністра, але, ну, все ж таки, ти був моїм клоном, і, ну, хотілося б тебе кудись, ну, краще всього кинути в Дунай, в Ніву, перепрошую. Ага. Ось, і забути, але якось не прийнято, і можна завжди, от, зараз його витягнути, і їм шугають. Тобто, подивіться, от, Медведєва багато років взагалі не було. От його просто не було навіть в інформаційному просторі. Там навіть багато народу розповідали, коли я ще в Москві працював, що він настільки засмучений, що його викинули як використаний презерватив. Він почав пити, я знаю, що він п'яниця. Так, так. І зараз він от такий от уже. Великий п'яниця. А взагалі то, от, що цікаво, наскільки він не впливовий. У них же є така фашистська партія, називається «Єдина Росія». Так, чули. Ось, він взагалі-то лідер цієї партії. Так йому навіть не дали можливість стати якимось спікером, ну, щоб щоки надувати. Тобто у нього посада абсолютно без повноважень. Ну, а зараз він просто говорить про те, що якщо наші РСЗО будуть 300 кілометрів плюс, то Росія ударить по центрам управління України. Тобто його словам... Не факт. Не факт, що по центрам... Ні, мені здається, він якраз по центрам... Прийняття рішень в Україні. Не знаю, взагалі-то він натягає, що вони хочуть бахнути по Сполученим Штатам. У нього ж багато таких текстів. Зараз він про це говорить. Три дні назад, коли... Пітер, це «Нью-Йорк Таймс» написало, що... І Байден сказав, так, що ми не дамо ракети, які здатні уражати територію Російської Федерації. У нього ж там був твіт, що там він написав, що Байден молодець, похвалив Байдена. Через рівно добу рішення було ухвалено про надання Україні реактивних систем залпового вогню. А ця от формула, що не можна стріляти по російській території, ну, слухайте, у нас є місця, де з пістолета можна стріляти в притул в Російську Федерацію. Береш і стріляєш. Ну, що ж тепер? Тому... Але я думаю, закінчуючи тему з паном Медведєвим, ще раз, все це пояснюється дуже легко, він все це пише з бодуна, окей? Ну, а дійсно він має проблеми з алкоголем? Інакше не може. Багато про це самі росіяни говорили, ну, не знаю, можливо, зараз йому сказали, що ти відповідальний за оце, ти будеш у нас... Путін назначає тебе ястрібом, ти должен погать Запад. Бахне ядерною бомбою. Кілька слів про Марію Захарову. Давай ми повернемося до цього. Тому що зараз, друзі, я пропоную долучити до нашого етеру нашого колегу з тобою, відомого дипломата, шоумена і просто цікавої, гарної, да, смішної людини Дмитра Чекалкіна. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, вітаю, друзі. Да. Нагадую вам прикмету одного бердичівського реба. Знаєте, якщо ви намалюєте на устах усмішку, то Господь знайде для вас привід усміхнутись. Так що ви тримайте. Чудово, пане Дмитре. Ну, давайте, хотіли почути від вас, як би ви рефлексували наше обговорення сценарію замінника Путіна, да? чи взагалі йдеться зараз про цю боротьбу внутрішню за владу, як ви думаєте, чи взагалі такий сценарій Рамзана Кадирова як наступника він можливий? Що, от, як ви все це розумієте? Ну, якщо Сталін більше 40 років керував Росією, да, тодішнім Радянським Союзом, то чому інший вихідець з Кавказу не зможе впоратись жорстокою рукою, да, розправлятися з усіма незгодними з його політикою? Насправді завжди йдуть, відбуваються якісь процеси. Ми ніколи не будемо знати всіх подробиць, да, тих чи інших там ігр між цими башнями кремлівськими, скільки хто там перенабирає на себе впливу. Я не думаю просто, що комусь вигідно реально сьогодні зміщувати Путіна і шукати йому комусь якусь заміну, тому що це все ж таки вибудована їм вертикаль. Вона працює сьогодні на всю російську верхівку. Там ніхто за останні роки, там на останній, там хто був з олігархів, там Березовський, да, до нього там Ходорковський, хто постраждав. Але вони пішли просто в різку опозицію, да, до Путіна. А решта ж все тримаються, ці там скільки там 4 чи вже там 5 трильйонів, які звалилися на Росію з неба за рахунок того, що ціна на нафту зросла з $8 до 120, і зараз опять же знов ж таки рекорди б'ються, да, $121 за барель нафти був позавчора. Тобто все це насправді влаштовує абсолютно більшість московської і російської верхівки, тому це стабільність, яка може бути порушена через те, що він з якихось там причин може залишити свій пост. Тому нікому насправді це не вигідно. Всі тримаються цієї вертикалі. Я буквально позавчора згадував в іншому інтерв'ю, коли ми були в опалі, боролися тоді за свободу слова, там закривали в нас Київські Відомості, найпотужніший медіахолдинг тоді. І до нас приїздили Валерія Ілінічна Новодворська, мій колишній там колега, дипломат Бовін Олександр Юрійович, допомагали нам свого часу. І тоді якраз це були останні дні серпня 99-го року, і з'явився тоді Путін вперше там на екранах, і ми сперечалися з ними. Бо він, я пам'ятаю, казав, що да ні, ну це людина, яка протримається там як попередники, там Степашин чи хто там ще був, Кирієнка, декілька тижнів або місяців, і потім будуть шукати нову заміну. А в мене такий був інсайт, я не знаю, звідки я це взяв. Я кажу, повірте, ця людина так вдало вмальовується ось цей візерунок російської психології, російської влади, що він буде принаймні 20 років правити. Я не знаю, це пророцтво. Я зазвичай уникаю будь-яких, знаєте, таких передбачень, але воно виявилось настільки точним. Я пам'ятаю, як і Валерій Рівна покійна теж зі мною тоді сперечалися. Це було в Києво-Могилянській академії. Тоді ми орендували там приміщення. Ну там вчора якраз зустрічався з людьми, з якими ми тоді облаштовували це приміщення, з якого нас, на жаль, теж влада тоді вичавила. І лише тоді нас прихистив Петро Порошенко в себе на Рубальському острові. Єдиний, хто не побоявся тоді опозиційну пресу прихистити в своїх там, на своїх територіях. Ну, багато, да, що зараз є згадати. Так, я, каже в мене один радійний персонаж, є що вспомнити, от мало що дітям розказати. Знаєте. Пане Дмитре, цитата Михайла Подоляка. НАТО взагалі не боїться. НАТО взагалі боїться. Ми ж зрозуміли, що НАТО – це альянс для Голлівуду. Красивий бренд. Вони проводять саміти, на яких хвалять себе, вішають собі медальки за якісь теоретичні рішення. Наскільки ця цитата радника керівника Офісу президента Михайла Подоляка корелюється з нашим бажанням і прагненням стати членом НАТО, членом Європейського Союзу, особливо напередодні Мадридського саміту? Ну,
В мене дуже суперечливі, знаєте, відчуття стосовно пана Подоляка. Я його пам'ятаю ще, коли він був там керівником на обозрівателі, де свого часу вперше вийшли наші веселі яйця. Да, але тоді вже у нього був такий шлейф за ним, що його вигнали за проросійськість навіть з лукашенківської Білорусі. Постраждав він тоді, да, від утисків білоруської влади через те, що був за нас затятим прихильником інтеграції з Росії. Да. Ну, тобто такі люди, флюгери, як той самий там Арестович, що те, що вони знаходять зараз собі там такі відповідальні посади в офісі президента, це наскільки обурливо, да, для здорового глузду. Ну, той самий випадок з Невзоровим, який, ви думаю, вже коментували, да, в своєму етері. Так от, ображати НАТО в нашій ситуації – це остання річ, яку треба робити. Ми не маємо права взагалі використовувати якісь різкі випади. Збережіть їх для путінських, для оцінки путінської Росії, оскільки дуже показова річ, що за там 20 років своєї сатиричної кар'єри, тобто для наших, там, припустимо, веселих ЄС, головним об'єктом для сатири завжди були проросійські політики і сам Путін, починаючи там, ну, ще з перших там наших проєктів. А 95-й квартал ніколи не жартував, ну, в різко, принаймні, да, вони якщо і жартували, то стосовно його там роману з Кабаєвою, такі, знаєте, компліментарні жарти. А для головного ворога не лише України, але й всього прогресивного світу, в них не знаходилось приводів для жартів. Ну, дуже дивно. Так само і в Подоляка, в нього достатньо сьогодні звинувачень стосовно наших партнерів. Я нагадаю, що і наші дипломати, на жаль, мої колеги допускаються таких помилок, ображаючи перших осіб країн, в яких вони представлені. Ну, це взагалі абсолютно протирічить основам дипломатії. Ну, багато, да, різних думок, може довго на цю тему. Дякую, пане Дмитре. Дякуємо вам дуже. Всіма, майже всіма вашими мовами скажу вам дякую. Thank you, gracias, шукран, тодараба. Пане Дмитре, що були з нами. Панове, вас запрошую в новий формат «Млинці за донат». Від нашого старого товариша Олександра Кравченко, він же містер Пельмень, у Києві на Великій Васильківській, 38. Можна скуштувати великий смачний млинець з начинкою за будь-який внесок, будь-який донат до Центру продовольчого захисту. Навіть за 1 гривню. Крім млинців, тут можна продегустувати суп, борщ, замовити велику порцію славнозвісних вареників від містер Пельмень або придбати їх на півфабрикаті додому. Також кава кожному, хто задонатить понад 200 гривень. І до кави наша книга «Жарти під каву від веселих яєць», «Услышана в Одесі» і інші книги з колекції нашого книжкового клубу. В описі до цього відео можна знайти повний перелік всіх наших видань. До нових, сподіваюся, цікавих зустрічей, панове.